З увагою до містян. Вінницька цілодобова варта щоденно здійснює прийом звернень громадян, які стосуються аварійних та надзвичайних ситуацій на території громади. За перший тиждень березня тут прийняли понад 700 звернень. Вінничани телефонують на гарячу лінію, аби дізнатися потрібну для себе інформацію. Працівники цілодобової варти опрацьовують понад 200 дзвінків на добу. Звернення були абсолютно різноманітні. Чому в одного вимикається світло, в іншого не вимикається, коли воно вимкнеться, або, до прикладу, якщо після стабілізаційних відключень траплялися, до прикладу, аварійні відключення, нам телефонують і кажуть, от на вашу службу зателефонуєш, вас ввічливі працівники, вони завжди вислухають, вони завжди порадять, нададуть допомогу. Всі аварійні ситуації, що стосуються холодного та гарячого водопостачання, теплопостачання, електроенергії, а також прибирання вулиць та громадського транспорту, оперативно вирішують фахівці цілодобової варти. У разі необхідності вінничан та переселенців перенаправляють до відповідної служби. На місці постійно чергують три спеціалісти, один з них – психолог. Також корисну інформацію публікують у телеграм-каналі та на фейсбук-сторінці варти. Наші телефони 1560, це 30 ліній, працюють цілодобово і люди можуть також по них звертатися. Окрім того, можуть звертатися з мобільних 0800 60 15 60. З міських телефонів 60 15 60 за таким номером.